7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. На сході країни знову артилерійські обстріли. Окупанти били з важкого озброєння на півдні Донеччини по Водяному, Широкіному і Павлополю. Обстрілювали зі 120-х мінометів. Вогневі удари зі зброї менших калібрів фіксували і на інших ділянках лінії розмежування. На Світлодарській дузі бойовики випустили майже сотню мін по позиціях військових. Атака тривала майже 3 години. Загалом 22 обстріли за добу. Жоден український боєць не постраждав, повідомили у штабі АТО. З передової матеріал моїх колег. Тут завжди тінь, і в оптику ще близьких позицій не так видно. Усі можливі отвори в будівлі колишнього інтернату для дітей в місті Мар'їнка драпірують чим можуть. Тут майже завжди темно. З навколишніх териконів, які контролюють окупанти, ворог веде неприцільний снайперський вогонь. Снайпера дуже часто по нас працюють, можна сказати, майже кожен день. Але ми позиції нормально укріпили, замаскували, то їх поки що, слава Богу, не дуже виходить робота. Майже кожен день по позиціях 30-ї бригади, прославленої у боях за визволення Донбасу, бойовики ведуть вогонь з гранатометів, кулеметів і мінометів. Так, крупнокаліберний, виходить, пулемети по нам обстріл не було. Ну, прилітало, виходить, десь терикону, вот, виходить, ці, як і 82-й. Як ми себе ведемо, як реагуємо? Ми? По команді. По команді дають команду, отработують просто, отрабатують просто. Стрілецька зброя, більше нічого такого. Навіть не крупно, все нормально. Просто, щоб знали, що ми теж готові дати адекватну відповідь в будь-який момент. Тільки минула ніч для захисників позиції інтернат видалася відносно тихою. Це за весь час ротації військового підрозділу. Проте ніхто не розслабляється, очікують нових атак противника. Українські солдати почали полювання на ворожу броньовану машину піхоти. Спеціально підготовлені групи вели вогонь від самого ранку. Почала працювати БМП-2 з застосуванням ПКТ та пушки 30-го калібру. А і також сьогодні працювала ДШК. По даним радіоперехвату, також нам стало відомо, що ворог буде працювати десь після обідній час. Ворог обстріляв наші позиції з підствольних гранатометів і великокаліберних кулеметів. По наших бійцях російські найманці вели вогонь понад годину. Даніл Снісар, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини телеканал Інтер, Донецька область. На Закарпатті проводять масштабну спецоперацію. Більше 300 співробітників військової прокуратури, прикордонної служби СБУ і військові зі спецтехнікою на вертольотах трусять контрабандистів. Подробиці у сюжеті. Спецоперація почалася в селі Велика Бигань. Задіяли спецтехніку і авіацію. Тут живуть брати Горвати, які, за даними місцевих активістів, приватизували 54 гектари землі прямо на кордоні з Угорщиною. Будинок Атіли Горвата оточений військовими з автоматами. Неподалік стоять бронемашини. До середини в будинок і на подвір'я правоохоронці журналістів не пускали, мовляв, проводять слідчі дії. Вказану особу підозрюють, власне, в розповсюдженні наркотичних засобів на території України та за її межами, власне, за кордоном. Вказану особу підозрюють в заволодінні, відчуженні державних земель України вздовж лінії кордону. За нашими даними, протяжність кордону з Угорщиною, яку контролювали брати Горвати, більше 5 кілометрів. Вони встановили оглядові вишки, сторожові вагончики. Там цілодобово чергували охоронці, стежили за переміщенням прикордонників і повідомляли, коли кордон вільний для переправлення контрабанди. У сільраді кажуть, землю виділяло Берегівське райуправління Держгеокадастру. Вирощували тютюн площею 40 гектарів. Так. Один з них є депутатом у мене, Горват. Не Атіла, а Горват Карло, Олександр Карлович. Нормальна людина. Щодо контрабанди мені невідомо, тому що до мене звернення від громадян не надходило. Силовики завітали не лише до Горватів. У військовій прокуратурі повідомили, провели одночасно понад 100 обшуків у підозрюваних в контрабанді та незаконному заволодінні землею уздовж кордону. Нашій знімальній групі вдалося зняти, як правоохоронці оглядали ще кілька будинків в різних селах Берегівського району. Здебільшого вони належать дрібним підприємцям, власникам магазинів і кафе. Розмовляти з нами вони не захотіли. Закривайте двері! Добрий день, вас затримали зараз?
Поки що головним результатом спецоперації стало затримання колишнього керівника управління земельних ресурсів Берегівського району. Йому вже оголосили підозру. Сьогодні суд обере для посадовця запобіжний захід. Також знайшли канабіс і опіум, пачки грошей в українських гривнях та іноземній валюті. Суму, а також її власника у військовій прокуратурі поки що не називають. Кажуть, обшуки та слідчі дії тривають. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. Спалах кору на Буковині. Уже занедужало майже 150 дітей, здебільшого школярі. Спершу хвороба зачепила гірські райони області. Згодом поширилася по всіх райцентрах. Лікарі розповідають, основна причина – відмова батьків від щеплень. Часто через релігійні переконання. Зараз малеча в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Частину лікують удома. Фахівці вкотре переконують не нехтувати вакцинацією, адже хворобу легше попередити, ніж потім лікувати. Це велика кількість дітей, тому що діти контактують з батьками, хворіють і дорослі люди, хворіють і більш старшого віку люди. Висока контагіозність даного захворювання, тому це велика кількість. Є люди, дійсно, які з осторогою ставляться до вакцинації, не треба боятися вакцинації. Ускладнень щеплення майже немає. Вакцина хороша, вакцина є в достатній кількості в області. Треба щеплюватися. Нелегальний цех з обробки бурштину виявили правоохоронці на Рівненщині. Готові прикраси із сонячного каменю ділки експортували до Туреччини, Китаю і Таїланду. Виробниче приміщення, в якому працювало 5 жінок з Рівного, орендував громадянин Туреччини. Під час обшуків поліцейські вилучили майже 150 кілограмів каменю серцю та більше 200 готових виробів. Правоохоронці з'ясовують, звідки надходив бурштин. Марихуани на мільйон гривень вилучили прикордонники на адміністративній межі із Кримом. 16 пакунків із зіллям, автівкою намагалися перевезти на півострів двоє українців. Під час обшуку автомобіля правоохоронці вилучили понад 17 кілограмів наркотиків. Тривають слідчі дії. Сенат США ухвалив оборонний бюджет, який передбачає 350 мільйонів доларів допомоги Україні. Про це у Фейсбук повідомило посольство України у США. Проект закону дозволяє надати Україні летальне озброєння оборонного характеру, зокрема, радіолокаційні засоби протиповітряної оборони та спостереження за надводною ситуацією, військово-морські протимінні засоби, кораблі прибережної дії та берегової охорони. Документ також передбачає фінансування реабілітації поранених українських військовослужбовців та підготовку українських медиків. Тепер законопроект має підписати президент Трамп. У Парижі вогонь знищив одну з найстаріших книгарень міста. Історичне приміщення в туристичному кварталі спалахнуло після відкриття фотовиставки. Вогонь охопив 2 поверхи будівлі. За попередніми даними, постраждало 7 людей. Причину займання ще встановлюють. Книжкова крамниця з середини ХХ століття слугувала культурним та інтелектуальним осередком Парижа. Свого часу її відвідували Жан-Поль Сартр, Симона де Бовуар та Альбер Камю. Унікальну операцію з трансплантації виконали у Польщі. Хірурги Інституту онкології в місті Гливице пересадили одразу кілька органів у горлі і шиї. Втручання минуло успішно. Тему продовжить Анна Смолова. 63-річному пану Кшиштофу діагностували рак гортані після перенесеної трансплантації печінки у 2008-му. Йому повністю видалили орган, тож ані говорити, ані дихати самостійно він не міг. Тривале подальше лікування результатів не принесло. Останні 5 років чоловік не міг вимовити жодного слова, а дихав через трахеостомічну трубку. Зазвичай такі пацієнти не контактують із навколишнім світом. Вони зачиняються у своїх домівках і просто доживають віку. Місяць тому хірурги Інституту онкології у польському місті Гливице провели операцію з пересадки гортані. Тривала вона 11 годин. І тепер Кшиштоф може розмовляти. До операції я не міг вимовити ні слова. Тепер тішуся, адже знову навчаюся говорити. Професор інституту Адам Мацієвський пояснює, це одна з найскладніших операцій у сучасній трансплантології. Адже пересаджувати доводиться одразу кілька органів. Як і все нове, таке оперативне втручання може спричинити непередбачувані наслідки. Все, що ми зараз робимо, це експеримент. Немає ані підручників, ані досвіду у цій сфері. Наша клініка торує новий шлях, адже анатомічна система шиї дуже складна. Під час цієї операції у жовтні лікарі найбільше боялися, що імунна система пацієнта не прийме чужі тканини.
Якщо при пересадці органів нам вдається хоча б частково подолати імунний бар'єр пацієнта, аби якимось чином змінити реакцію імунітету до нової тканини, от тоді це стане справжньою революцією. Такі операції дадуть змогу рятувати життя пацієнтів, у яких відмовили одразу кілька органів і немає інших варіантів лікування. Анна Смолова, новини, телеканал Інтер. На цю годину все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.